Мої вітання в ефірі. Програма «Час». В студії працює Яна Шершун. Пропоную дізнатися, чим запам'ятався четвер, 28 листопада. Сьогодні у випуску. Вирішували сесія міської ради. Ні кінця, ні краю. Реконструкція скверу. Обговорили реалізація медичної реформи. Солотвинський солерудник. Відновлення природних ресурсів. Захист від води. Реконструкція дамби. Починаємо випуск з фронтових зведень. Протягом минулої доби збройні формування Російської Федерації 9 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції об'єднаних сил з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Поранень внаслідок обстрілів зазнали два військовослужбовці об'єднаних сил. Ще один наш захисник отримав бойову травму. Спочатку цієї доби російські окупаційні війська з ручних протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів вели вогонь у районі Новолуганського. Повідомлення про втрати не надходили. І не вщухають перипетії щодо остаточної ціни на газ для українців. Крапки над «і» розставив Кабмін і встановив фіксовану ціну на газ на весь опалювальний сезон. Українці добровільно зможуть обрати або платити за звичною системою формування ціни щомісяця, або просто по 8 гривень за один кубічний метр газу. Про старт 27 листопада спеціальної програми для українців «Гарантована ціна на газ» повідомив прем'єр Олексій Гончарук. Глава уряду також зазначив, що на опалювальний сезон газу в Україні вистачить. Сьогодні в нас рекордні запаси в сховищах, трохи менше 22 мільярдів кубічних метрів. Рівень довіри до Зеленського знизився до 52%. Це на 14% менше, ніж в кінці жовтня. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. За даними соціологів, впродовж осені частка тих, хто ставиться до Зеленського позитивно, зменшилась. 73% у вересні, 66% в жовтні, 52% в кінці листопада. Водночас частка тих, хто ставиться до Зеленського негативно, протягом осені зростала з 7% у вересні і до 19% в кінці листопада. Київський міжнародний інститут соціології проводив опитування з 22 до 25 листопада. Телефонні інтерв'ю записали з 1500 українцями віком від 18 років. Опитували жителів всієї України, окрім окупованих територій. В Мукачеві пройшла сесія міської ради. Серед топ-питань – будівництво ЦНАПу, а саме притягнення до відповідальності підрядника, який провалив терміни його зведення. Зазначимо, що на цей об'єкт з міського бюджету було виділено 34 мільйони гривень. Що ще вирішили на засіданні міські обранці, дізнаєтесь за мить. Розпочали засідання з обговорення питання так і не завершеного будівництва ЦНАПу. Нагадаємо, завершити його мали ще до початку 2019-го, потім терміни кілька разів переносили. В останній здачі об'єкта, що платникам податків Мукачева обходиться понад 34 мільйони, з яких нібито використано вже понад 24, призначили на кінець жовтня. Підрядник, львівська фірма, виявився вкрай недобросовісним, що врешті зрозуміли і в міській владі. Нам слово керівнику ВКПМ Жерніку Михайлу, який коротко вас інформує про ситуацію, яка склалася вокруг нашого будівництва. Нам, як замовнику, прийнято рішення щодо подачі вимог та претензій підрядника до відшкодування пені, а також до повернення матеріалів, які знаходяться в нього на зберігання. Термін дії договору у нас закінчується 31 грудня. Це буде повне закінчення договору. Зараз, на даний момент, ми направили вимогу щодо повернення всіх матеріалів, які належать, які знаходяться в ньому на зберіганні, а також подали всі претензії щодо відшкодування пені та штрафу. Також складемо позовну заяву до суду, сьогодні вона буде направлена щодо відшкодування 1 червня штрафних санкцій в сумі 871 тисяча гривень, а також отримав інші документи щодо подачі на суд по іншим заборгованостям. Підрядник знову обіцяє, що до кінця року 99% робіт виконають. Однак ці обіцянки сумнівні, не вірять їм вже і чиновники. Обіцяє, що понеділка інтенсивність буде продовжена, поки що ми з ним не заключили додаткову угоду на продовження терміну виконання. Чекаємо 31 грудня до завершення даного договору.
Далі обіцяють позовну заяву до суду щодо відшкодування збитків. Буде здійснена експертиза. Незалежна будівельна компанія, яка проведе аудит, надасть відповідну інформацію. Нагадаю, за попередніми підрахунками представників незалежних будівельних компаній, що здійснювали підрахунки на замовлення редакціям студіо, було встановлено, що вартість будівництва ЦНАПу завищена на більш як 10 мільйонів. Тож чи відповідатимуть винні перед законом, покаже час. Щоб ми не з запізненням подали у суд, а щоб вони виконувалися, щоб потім не було, що щось не подали і не упустили. Говорили на сесії про зміни назв та затвердження положень відділів і управлінь міської ради та ЦНАПу. Повідомили, що жителі навколишніх сіл, що входитимуть до Мукачівської ОТГ, матимуть картки Мукачівця. Муніципальні картки будуть працювати на всю територію об'єднаної територіальної громади. Питання розглянути було на засіданні профільної комісії, рекомендовано прийняти на сесії міської ради. Міські депутати підтримали рішення щодо реорганізації ряду навчальних закладів із навчально-виховних комплексів на інші освітні установи. Внести відповідні здані навчального закладу, відокремити дошкільний підрозділ навчального комплексу і створити Мукачівський ліцей та дошкільний заклад дошкільної освіти номер 13 та Мукачівський ліцей номер 8. Зміни стосуватимуться всіх НВК міста. Йшлося і про виконання бюджетів сіл Мукачівської ОТГ. Перевиконання дохідної частини сільського бюджету за 10 місяців цього року перевиконання становить 110%. У грошовому виразі це 121 504 гривні, що є підставою для внесення змін до видаткової та дохідної частини сільського бюджету. Дається проєкт рішення про затвердження кошторисної документації за розглашення проєкту будівництва вищого освітлення в селі Павшого по вулицям Керамічному 6, КП-501. Внесли депутати Мукачівської міської ради і зміни до різних програм, і вже наступного тижня зберуться знову поговорити про бюджетні питання. Реконструкція скверу поблизу готелю «Інтурист», а точніше її відсутність, вже неодноразово привертала увагу наших журналістів. З початком холодів ремонти все ж таки відновили, але закономірно виникає питання, скільки коштів уже використали та скільки ще потребуватиме повторна реконструкція. Ще у жовтні 2018 року розпочалися ремонтні роботи по облаштуванні території скверу, що по вулиці Духновича у місті Мукачеві. До 30 червня 2019 року парк мали відреконструювати. Як бачимо, картина плачевна. Ремонтні роботи так і не відновили, парк пустує, засмічений і занедбаний. Понад 5 мільйонів гривень з міського бюджету виділено більше року тому на облаштування території скверу, що на вулиці Духновича у Мукачеві. Ця реконструкція вже стала добре відомою мукачевцям, адже якщо взяти до уваги реальну вартість матеріалів та робіт у цьому сквері, то стає відомо, що кошти, заплановані на його реконструкцію, перевищують ринкові ціни у більш ніж 2 мільйони. Кінець листопада і в парку, на диво, розпочали щось робити. Ми сьогодні маємо змогу знову побувати на об'єкті, який практично ремонтується, вже приводиться в порядок вже майже цілий рік. Це парк по вулиці Духновича. Про реконструкцію парку говорилось неодноразово, як і про суми, виділені на його ремонт. Ці роботи давно повинні були бути закінчені, і в зв'язку з тим, що використано немалі кошти, це понад 4 мільйони, заплановано 5,2 мільйона гривень. Чи будуть раціонально використані кошти платників податків з настанням дощів та зими, чому досі не робилося нічого? Чи варто говорити про раціональне використання народних грошей? На такі питання аналітик має свої відповіді. Наша влада максимально хоче використати ті кошти, які були заплановані на цей об'єкт в цьому році, і спланувала роботи так, щоб в кінці року завершити цей об'єкт, хоча я думаю, що у грудні місяці погодні умови навряд ли дадуть зробити цей об'єкт. Ще на початку літа підрядники озвучили журналістам М-студіо, що 5 мільйонів 200 тисяч для реконструкції буде недостатньо. Тож вони проситимуть ще грошей, а робіт виконали більш як на 4 мільйони. Для того, щоб завершити цей об'єкт, влада прийме всі рішення, яке через декілька місяців вартість цього об'єкта зросте. Чому? Тому що роботи виконані порядку на 50-60%. Робіт занадто багато для того, щоб вкластися в ці кошти. Якщо брати чисто розрахунково, то цей об'єкт вартує не більше 2,5 мільйона. Я думаю, що рано чи пізно будуть
контролюючі органи, які, в принципі, будуть проводити планові ревізії, сплинуть ці кошти і, в принципі, перевірять їх доцільність, їх використання, цільове використання. Чому протягом літа та теплих осінніх місяців ніхто не переймався роботами в парку, адже там мукачівці побачили і дерева, і овочі, що проростали з будівельних матеріалів. Чому роботи розпочали терміново в останні дні листопада та на початку грудня? Питання, очевидно, потребує відповіді. Наші чиновники, наше керівництво думає тільки не за благоустрій нашого міста, не для благополуччя наших мешканців, а думає за власних зиск. Чому? Тому що, якщо б вони думали за нас з вами, то цей об'єкт ми б вже бачили у прекрасному вигляді ще на початок цього літа. На жаль, літо пройшло, об'єкт не завершений і вартість буде зростати, а ми маємо розуміти одну просту річ. А чому за кошти з кишень мукачівців? Тому що жителі міста, працюючи, наповнюють своїми податками міський бюджет. А чиновники, яких жителі міста уповноважили керувати тими ж народними грошима, використовують їх на власний розсуд. Чи мають вони право зловживати мільйонами народних грошей? Питання, відповідь на яке відома всім. Відтепер жителі гірських населених пунктів Великоберезнянського району, а саме Волосянки, Стужиці та Малого Березного, матимуть можливість отримувати оперативну лікарську допомогу. Голова облдержадміністрації Ігор Бондаренко вручив ключі від трьох новеньких медичних автомобілів, придбаних для амбулаторій цих населених пунктів. Як зазначив очільник ОДА, віднині медицина на селі стає швидшою і доступнішою. Також Ігор Бондаренко заявив, що має надію на те, що невдовзі автотранспортом будуть забезпечені всі сільські амбулаторії області. Додамо, що нещодавно своїх транспортних засобів дочекалися медики Берегівського, Ужгородського та Мукачівського районів. Представники медзакладів Закарпаття, керівники підрозділів охорони здоров'я, райдержадміністрації, міськвиконкомів краю зібралися на нараду в сесійній залі ОДА, аби обговорити реалізацію другого етапу медичної реформи в області. Зокрема, готовність медустанов другого рівня до змін, їхнє фінансування, комп'ютеризацію, а також створення госпітальних округів і госпітальних рад. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. З 1 квітня 2020 року в країні стартує реалізація державних гарантій медичного обслуговування населення згідно з Законом України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення для всіх видів медичної допомоги. Аби обговорити підготовку до впровадження другого етапу медичної реформи в Закарпатті, в Ужгороді провели розширену нараду. Для того, щоб почати працювати з Національною службою здоров'я, основна умова була для закладів спеціалізованих і високоспеціалізованих – це перетворитися в КНП. І ви знаєте, що станом на 21 листопада, ми говоримо про ті заклади, які є потенційними для надання медичних послуг спеціалізованої допомоги. По великому рахунку, цей етап перетворення завершений. Пройшло перетворення 22 закладів обласного значення в КНП. Один заклад у нас не перетворений – це Солотвинська алергологічна лікарня, по тій причині, що там є майнові питання. І також у нас активно пройшов процес перетворення в КМП районних лікарень. Наступне, яке питання у нас назріває – це створення госпітального округу. Госпітальний округ – це функціональне об'єднання закладів охорони здоров'я, розміщених на відповідній території, що забезпечує надання вторинної та екстреної медичної допомоги населенню. Відповідно до децентралізаційної реформи, попередньо в Закарпатті пропонували створити 4 госпітальні округи. Ми претендуємо на окружну лікарню, яка має нести ургенцію і має допомагати всім цим районам, які є у нас тут, і Великоберезнянський, і Пережинський, і Ужгородський. Тому що так чи інакше, круглосуточно є бригада хірургів, круглосуточно є бригада травматологів, круглосуточно є кардіореаніматолог, є відділення судинної неврології, а зараз судинна неврологія виходить чуть ли не на перший план по проблемах судин голови, інсульти і так далі. Так що мусимо бути до цього готові. Мукачівський район є одним з самих великих, як по території, так і по населенню, в якому проживає 175 тисяч населення. Це і логічно, і доцільно створити на базі Тячівської районної лікарні госпітальний округ. Ми попередньо готові. Приділили увагу змінам у фінансуванні наданих медичних послуг через Національну службу здоров'я України. Починаючи з наступного року, субвенція медична, які дали вже контрольні цифри, це є передбачено фінансування на 3 місяці. Після того маємо заключати угоду
з Національною службою здоров'я щодо оплати за послуг. Поки що не маємо, крім основних, що назвали, це стратегічні 4 послуги, це інфаркт міокарда, інсульти, рододопомога і неонатологія. На інші послуги ми поки що не знаємо, як ціну послуги, як будуть відшкодувати. Гроші за пацієнту, так ми би хотіли, звичайно, розуміти, як воно вийде, час покаже. Я не кажу, що будуть страдати і медичні заклади, і районні, в тому числі і мій заклад. Але і буде йти пацієнт, будуть кошти, буде зберігатися відділення колективу. Не буде пацієнта, коштів не буде. Звісно, що, на жаль, будуть страдати і заклади. Підняли питання комп'ютеризації медичних закладів краю та створення медичних інформаційних систем. Сітка в лікарні проведена, частина комп'ютерів є. Зараз оголошені торги на придбання іншої частини комп'ютерів для повного забезпечення. Тестується інформаційна медична система. Після її тестування ми зможемо підключитися до центральної бази даних, яка є, в принципі, тою запорукою, яка дасть можливість нам отримувати кошти після подачі інформації про якийсь клінічний випадок, тобто про лікованого пацієнта. Врешті учасники наради зійшлись на пропозиції створити єдиний у краї госпітальний округ з функціонуванням у ньому 7 лікарень першого рівня – Виноградівська, Хуська, Берегівська районні лікарні, другого рівня – Мукачівська, ЦРЛ, Ужгородська центральна міська клінічна лікарня, Тятівська районна лікарня та Закарпатська обласна лікарня. Медики та керівники різних рівнів влади та підрозділів охорони здоров'я підтримали пропозицію не політизувати рішення, не прив'язуватися ні до територіального, ні до адміністративного устрою, адже головне – забезпечити пацієнтам надання вчасної, якісної медичної допомоги. В сесійній залі ОДА пройшла стартова конференція проєкту з екологічної оцінки можливостей відновлення природних ресурсів у Солотвині з метою запобігання подальшого забруднення басейну Верхньої Тиси. Програмою передбачено оцінити стан і ризики ситуації на території шахт солерудника за допомогою сучасного обладнання. Скільки коштів спрямують на реалізацію та протягом якого часу проведуть роботи, знає Ірина Ковальчук. Відновлення природних ресурсів на території селища Солотвино, що на Тячівщині, основна мета проекту «Ревітал-1», який відібрали для реалізації в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. У 2007-2008 році сталося затоплення двох шахт, і 8-ї, і 9-ї. З тих пір це затоплення планомірно йде. Десь 2 роки назад затоплена вже і 8-ма шахта, а 9-та шахта була затоплена раніше. Сьогодні рівень води до поверхні десь від 10 до 25 метрів. 3 великих провала – це на місці бувшої 7-ї шахти, це на місці 8-ї шахти. І створився ще один, створився буквально за декілька годин до 200 кубів. На сьогоднішній день ці процеси трошки призупинені. Чому вони призупинені? Да, є дуже серйозна небезпека, і вона виявляється в тому, що тріщини йдуть, наприклад, на 9-й шахті, а там поряд житлові будинки, там поряд підстанція, там поряд міст. Було побудовано містечко нове, але чомусь до сих пір люди туди не переїжджають, і люди до сьогоднішнього дня знаходяться в небезпечній зоні. Крім того, 2 шахти стоять на березі Тиси. Якщо солона вода попаде в річку, екологічної катастрофи не оминути. Причому на території Дунайського регіону, а це фактично пів Європи. В Україні діє державна програма по вирішенню проблем Солотвина, але за браком коштів практично не виконується. На жаль, вона фінансується в недостатньому обсязі, що не дозволено нам реалізувати ті заходи, які були спрямовані на подолання тих проблем екологічних, які виникли на цій території. Подолання проблем Солотвинського солерудника і співпраця з проєктом «Ревітал» – це фокус дії і нового міністерства. Реалізація проєкту «Ревітал-1» вкрай важлива не тільки для Закарпаття, а й для країн-сусідок, адже соляні шахти порівнюють з чорною скринькою, яка в будь-який час може привести до екологічної катастрофи. Проєкт, який отримав на сьогоднішній день фінансування 968 мільйонів 235 тисяч євро, це 90%
коштів Європейського Союзу і 10% буде забезпечено співфінансування. Загальна вартість проєкту – це 1 075 817 євро. І 29 серпня 2019 року було підписано грантову угоду, і ці кошти безпосередньо вже є отримані Європейським територіальним об'єднанням. Ну, можуть бути отримані. Закласти основи процесу ревіталізації соляної шахти в Солотвіні та прилеглої території – така основна мета проекту «Ревітал-1». Проект має три конкретні завдання – вивчити та оцінити поточний екологічний стан солотвінського солерудника та його околиць за допомогою інноваційних технологій, розпочати дослідження і моніторинг, а також підготувати майбутню комплексну систему моніторингу для відстеження якісних і кількісних змін у поверхневих і підземних водах та зміщення ґрунтів, а також підвищення рівня обізнаності та просування результатів проекту на всіх рівнях. На основі оцінки ризиків ситуації на території шахт буде сформульована стратегічна концепція відновлення природних ресурсів Солотвина. Проект передбачає низку геофізичних досліджень, тобто як поводяться ґрунти у карстових провалях, вивчення, як рухається вода у підтоплених приміщеннях шахти. Розробили спеціальне обладнання робота, який буде спущений у агресивне середовище. Він буде вивчати ситуацію безпосередньо внизу, що робити з безпековою функцією, щоб люди із будинками не йшли під воду і під землю. Як запобігти витоку соленої води в річку Тиса, вивчити можливість відновлення Солотвінської алергологічної печери для лікування людей. Заплановано у серпні 2020 року на 2 тижні упустити роботи для дослідження води в шахтах. За 2 роки намічено спільно реалізувати всі завдання проекту. Закарпаття постійно потерпає від водної стихії. Чого лише варті збитки регіону від повені 1998 та 2001 років? Щоб уникнути біди і збільшити рівень безпеки населення краю, на Виноградівщині розпочинають реконструкцію лівобережної дамби річки Тиса відповідно до транскордонного проєкту «Сейф Тіса». Ярина Марків продовжить. Для держави є основною цінністю життя і здоров'я людини. А отже, і першочергові заходи мають бути спрямовані на підвищення рівня безпеки громадян. Щоб вберегти чутливі до водних стихій населені пункти України і Угорщини, організаціями Басейнове управління водних ресурсів річки Тиса та Міністерством закордонних справ і торгівлі Угорщини 13 серпня 2019 року було підписано грантовий контракт на впровадження інфраструктурного проєкту «Безпечна Тиса». На українській території він передбачає реконструкцію 9,5 кілометрів лівобережної дамби річки Тиса між селами Теково та Гетеня, що на Виноградівщині. Цей проект направлений в першу чергу на покращення протипаводкового захисту населених пунктів, які знаходяться на лівобережній заплаві Тиси у Виноградівському районі і захищені дамбою. Ця дамба останні її реконструкції, капітальні ремонти відбувалися досить давно, і на сьогодні вона не відповідає тому рівню захисту, який передбачений по нормативам для населених пунктів. В цих селах вже багато років, починаючи з 1998 року, і вже по сьогоднішній день ми постійно маємо проблему паводкову. І вирішення цієї проблеми є основною пріоритетною задачею. Сама Україна її не може вирішити у зв'язку з тим, що ми маємо партнерів за кордоном, так, ми маємо це прикордонний регіон, і тому в цьому році вже ми дійшли згоди з нашими партнерами. Проєкт співфінансується Європейським Союзом з Україною, тому буде проведено 2 тендерні процедури на вибір підрядних фірм. Тендер на дольовий внесок з державного бюджету України вже проведений. Фірма-переможець Виноградівська ПМКП 78 вже розпочала реконструкцію об'єкту. Проєктом це в районі Текова, так, і в районі Гетені. Тобто ці аварійні ділянки сьогоднішній день буде розпочато і виконуватися роботу по влаштуванню берегоукріплення на даній ділянці. По можливості буде продовжуватися розчистка деревини, зняття рослинного ґрунта. Детальніше про план будівництва дамби розповів голова підрядної фірми. Вирівнюватися, нарізати полки, значить, зарізатися у стару дамбу. Ширина полок старої дамби це буде 2 метри. Далі вони будуть розширюватися на відповідну ширину проєктну, плюс 1 метр. І далі на висоту 50 см послойно буде трамбування. Значить, коли ми завершимо перший слой, і це все буде йти на довжині від 100 до 300 метрів.
Окрім реконструкції водогосподарського об'єкту, проєктом передбачене і будівництво локального протипаводкового центру в селі Тисобикінь та укладення експлуатаційної дороги. Передбачено проєктом з 4 метри шириною, з гравійно-піщаної суміші, теж з місцевого матеріалу, який буде укатано. Керівництво проєкту запевняє, що навіть будинки вздовж річки будуть у безпеці, адже дамба зводитиметься у так званий мокрий бік Тиси, а отже не зачіпатиме земельні ділянки. Представники обласної влади зазначили, що виконання робіт підрядною фірмою будуть під чітким контролем. Це дуже складна робота, дуже складний проєкт, і він може бути успішно реалізований виключно у тому випадку, якщо 100% всіх норм, які закладені в цей проєкт, будуть тут виконані. Для цього є пріоритетом, і у нас є можливості контролювати цей процес. Ми будемо постійно знаходитися тут на місці, наші представники. Своєрідним символом початку будівництва стало урочисте відкриття репера – геодезичної точки. Вирішили символізувати початок будівництва таким елементом, як встановлення репера. Це буде будівельний репер. Ми визначимо його чітко відмітку, і завдяки цій відмітці потім буде можливість перевіряти, чи на таку відмітку на влаштована дамба, чи взагалі чи відповідає вона тим характеристикам. Ну, просто символічний такий знак. Варто додати, що термін реалізації проєкту – 3 роки. Однак керівники і виконавці планують впоратися швидше, аби якнайскоріше створити безпечні умови проживання жителів Виноградівщини. «Укрзалізниця» збільшить вартість квитків на проїзд у своїх потягах на 22%. Зростання цін відбуватиметься поступово з березня 2020 року до січня 2021. Щомісяця на 2%. Про це повідомляє Центр транспортних стратегій з посиланням на фінансовий план «Укрзалізниці». Так, наприклад, якщо на сьогодні середня вартість квитка на потяг з Києва до Львова – 640 гривень, то після зростання на 22% вона становитиме 780 гривень. «Укрзалізниця» очікує, що її дохід від пасажирських перевезень зросте на 8%, загальний дохід – на 13% в 2020 році. Уряд схвалив проєкт закону щодо переведення в цифровий формат трудових книжок. Це рішення дозволить скоротити бюрократичні процедури та оцифровувати процеси. Працівники не повинні будуть продовжувати радянську практику збирання купи довідок для підтвердження свого трудового стажу в разі втрати паперової трудової книжки або розбіжності в даних про роботу. Разом з тим, пенсії та соціальні виплати поступово стануть призначатися автоматично, без зайвої бюрократії та необхідності приходити для цього в органи Пенсійного фонду. В разі схвалення законопроєкту у Верховній Раді України електронна версія трудової книжки зменшить навантаження на роботодавців та самозайнятих працівників ФОПів. Рішення уряду також спростить пошук роботи та оформлення на роботу. І в продовження теми. В Україні замість традиційного проведуть електронний перепис населення. Це допоможе зекономити щонайменше 2 мільярди гривень. Міністр Кабміну Дмитро Дубілет у телеграм-каналі наголосив, що перепис – це важливий захід, але в традиційному форматі це недозволена розкіш для України. У бюджеті на 2020 рік на процедуру було закладено трохи менше 3,5 мільярдів гривень. Однак цю суму зменшили до 1 400 000 000. Дубілет пояснив, як бачить проведення перепису, збір анонімної інформації від мобільних операторів про кількість користувачів та їхнє розташування. Паралельно йде збір даних з реєстрів про дітей, зраців і пенсіонерів з Пенсійного фонду відповідно, адже ці групи мають менше проникнення мобільних. Далі йде проведення калібруючих соцопитувань, уточнення – скільки сім-карт припадає в середньому на одного українця в різних групах. Потім дані вставляють в математичну модель. Міністр Кабінету міністрів зазначив, що ці дані будуть більш точними, адже не всі люди відчиняють двері тим, хто проводить опитування. Новим очільником Тячівської РДА стане Тимур Аверін. Цю інформацію на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував нардеп Олексій Гончаренко. На сайті НАЗК вже з'явилась декларація новопризначеного керівника райдержадміністрації. Згідно з нею, зареєстроване місце проживання кандидата місто Тячів фактично проживає в селі Вонігово Тячівського району. За даними ЦВК, під час першого туру виборів президента України у 2019 році Тимур Аверін 1988 року народження був секретарем ОВК 71-го виборчого округу від Віталія Купрія в другому турі, членом ОВК номер 72 від Володимира Зеленського.
Набув чинності закон про конфіскацію незаконних активів державних чиновників та представників органів місцевого самоврядування. Також цей документ передбачає покарання за набуття незаконного майна. Ухвалений законопроект дозволяє стягувати активи з чиновників в дохід держави, якщо суд ухвалить відповідне рішення про незаконність їхнього набуття. Крім того, він урегульовує визначення того, що саме є незаконним активом. Такими вважатимуться ті активи, вартість яких у понад 6,5 мільйонів гривень перевищує доходи чиновника. Таке порушення каратиметься позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк від 3 до 7 років. Закарпатців закликають долучатися до флешмобу «Let's help бабуся». Його мета – привернути увагу суспільства до критичної ситуації, в якій опинилися літні люди в Україні. Взяти участь у флешмобі легко, наприклад, в супермаркетах чи на ринках, звертати увагу на людей похилого віку і з власного гаманця купити їм продукти харчування. Це гарантія того, що ваші кошти не будуть витрачені на якісь непотрібні речі, і ви справді допоможете людині. Якщо ж немає можливості долучитися до акції особисто, можна оплатити покупки, перерахувавши кошти волонтерам. Це була остання новина сьогоднішнього випуску, а вже завтра в часі ви дізнаєтесь про таке. На межі зриву газифікація сіл, реалізація реформи в очікуванні ОТГ. Таким повідомленням ми завершуємо випуск новин. Попереду на вас чекає не менш цікава програма. Я ж зичу вам гарного настрою, на все добре.